Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні глядачі, слава Україні! Це канал «Історичний вебінар», «Історико-вебінар», його ведучий засновник Владислав Яценко, кандидат історичних наук. Ми продовжуємо записи історичних вебінарів, продовжуємо їх в часі повномасштабної московської навали. Сьогодні 1 вересня 2023 року, і це 555-й день повномасштабної московської навали, яка розпочалася 24 лютого 2022 року. В цьому це вже 9,5 років неоголошеної війни, яка Москва проводить проти України з метою знищення української державності і української ідентичності, і яка була розпочата 20 лютого 2014 року. З атаки Збройних сил Російської Федерації, Південного федерального округа і Чорноморського флоту Російської Федерації на український Крим з метою їх захоплення. Ми сьогодні працюємо в рубриці «Археологія, римська доба і кочівники, номадес». І сьогоднішнім нашим гостем буде пан професор, доктор історичних наук, провідний науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук України Олександр Симоненко, який презентує доповідь «Пізньо-скіфські пам'ятки низового Дніпра, городище і могильник Червоний маяк». Після завершення цього вебінару я, як традиційно, попрошу про підтримку Збройних сил України. Зараз я цього не робитиму, оскільки у нас є певні технічні нюанси для того, щоб не переривати вже запущену демонстрацію. Отже, шановний пане професоре, запрошую вас до слова. Дякую дуже. Добрий вечір усім, хто мене чує і бачить. І сьогодні, незважаючи на деякі технічні нев'язки такі, ми поговоримо про мало кому відому людність, мало кому відому археологічну культуру пізніх скіфів. Тут я, наскільки мені зараз відомо, тут є колеги мої і товариші по експедиції. І хто може трошки не в курсі предмету. Отже, ця людність, пізні скіфи, це умовно, по-перше, це умовна назва, яку дали археологи. Як завжди, археологи дають свої робочі назви культурам або якимось невідомим нам етносам, невідомо, як вони себе звали. Цю людність назвали пізні скіфи через низку причин. По-перше, тоді, коли цю назву запровадили, вважалося, що це нащадки скіфів класичної пори, 5-4 століття, які з якихось там невідомих нам причин або з тих причин, які пропонували дослідники, осіли на землю, перестали бути скотарями і залишили пам'ятки осілості. Тепер виявляється, що це було трошки не так. Не будемо ми сьогодні, може, і вдаватися в ці підробиці, тим паче, що це ще гіпотези, вони в стадії розробки. Дійсно, ця людність – це нащадки скіфів, але не так безпосередньо, як вважалося раніше, що ото вони кочували, випасали худобу, воювали, а потім чогось осіли на землю, якось вирішили, що це кращий спосіб хазяйствування. Ні, це було трошки не так, але назва залишилася. І ця культура так і зветься досі пізньо-скіфська археологічна культура. Ці люди жили на межі елінізму і римського часу. Точніше кажучи, з'явилася ця культура наприкінці еліністичного часу, у другому столітті до нової ери, і існувала протягом раннього римського часу і на початку
пізньоримського часу до середини 3 століття нової ери. Хоча одразу скажу, що зараз останні дослідження демонструють, що певні пам'ятки цієї культури існували і пізніше, і навіть в 4 столітті поруч або сумісно із черняхівськими пам'ятками, але це знов таки питання у стадії розробки, і не будемо ми ті деталі сьогодні вдаватися. Отже, пізньоскіфська культура, 2 століття до нової ери, середина 3 століття нової ери. Ці люди жили трьома такими анклавами. Археологічні пам'ятки пізньоскіфські, відомі у понизях Дніпра, у перегір'ях Криму, Кримських гір, і на заході, в межиріччі Низового Дністра і Дунаю, і в Добруджі на території Румунії. Про них писав, хто перший їх згадав із стародавніх авторів, про них писав Страбон, який, власне, і назвав цю країну, як він називав країну Скіфії, Малою Скіфією, на відміну класичної Скіфії. І з тих пір ми оперуємо цією назвою Мала Скіфія. Ну, якщо ми кажемо про розмірковуємо про письмові джерела. Отже, Мала Скіфія Страбона то ототожнюється із пізньоскіфською культурою. До речі, Страбон і писав про ці два анклави. Він називав, здається, західний анклав Добруджу, але він згадував про низовий Дніпро і про Крим, пишучи про пізніх скіфів. Ну, на ці, от зараз, на цьому слайді ви бачите панораму городища Червоний Маяк Херсонської області, Бориславського району. Ми бачимо з вами вали захисні. І ось тут видно, да, стрілочкою, як я працюю, да? Ось тут в'їзд був на городище. Ну, ми на цьому ще з вами зупинимося. Поки що ми маємо запам'ятати, що йдеться про пізньоскіфську культуру 2 століття до нової ери, 3 століття нової ери, а саме про пізньоскіфські пам'ятки низового Дніпра, тобто один з анклавів пізньоскіфської культури або Малої Скіфії Страбона. Ось якраз про цю ситуацію я тільки що і казав вам, тепер наочно ми можемо бачити, де розташовувалися ці анклави пізньоскіфської культури. Кримський анклав червоними стрічками, ви бачите, з червоними лініями позначено. Нижньодніпровський анклав і Добруджанський або західний, будемо називати його, анклави пізньоскіфської культури. Саме тут розташовані археологічні пам'ятки пізньоскіфів, і вони, як ви бачите, жили, ці пізньоскіфи жили в щільному
оточенні своїх родичів етнічних сарматів. І ті, і інші були іраномовними народами. Я певен, та не тільки я, що вони розуміли одне одного, мови були споріднені, і вже досить є доказів і археологічних пам'яток, археологічних доказів того, що і сармат, що якась частина сарматів жила в пізньоскіфському осередку і на Низовому Дніпрі, і в Криму. Навіть кримські пам'ятки демонструють, що сарматська аристократія, сарматська знать була знаттю пізньоскіфських племен, бо найбагатші могили на пізньоскіфських некрополях Криму мають такі відчутні сарматські елементи, сарматські риси. Ну, це знов-таки одна з версій, знов-таки гіпотеза, яка в стадії розробки. І давайте підемо далі, давайте зупинимося на наших пізньоскіфських пам'ятках Низового Дніпра. Вони розташовані по обидва береги Низового Дніпра, який до затоплення Каховським морем являв собою так звані Дніпровські плавні. Не буду я зупинятися на, скажімо, географії, природі Дніпровських плавнів, бо я певен, всі, хто мене зараз чує, чудово знають це і без мене. Давайте просто подивимось, які ж вони були свого часу. Ось це ці фотографії зроблені в понизях Дніпра біля села Понятівка, де є одне з пізньоскіфських городищ. І, можливо, саме такими були дніпровські плавні в римський час, в часи пізніх скіфів. Це луки, всілякі заплави, якісь рукави Дніпра. Бачите, Дніпро тут розвітлявся на маленькі річища, на озера, де було дуже зручно випасати худобу, ловити рибу, полювати на звірів. Тобто це таки був рай земний. Ну, якщо не брати до уваги комарів та іншу мошкару всяку, бо трошки вони, мабуть, псували життя, скажімо так, але для життя, для господарства це були чудові місця, і недарма пізні скіфи оселилися тут, по берегах Дніпра. Я вже не кажу про те, що Дніпро був водною артерією, якою користувалися купці, античні грецькі купці, і археологічні докази цьому ми побачимо, розглядаючи матеріал пізньоскіфських пам'яток. Ну, херсонці, які мене зараз чують, знають, що було далі, то не тільки, може, і херсонці. В 50-х роках, 51-му, 2-му, 3-му роках звели Каховську ГЕС, яка створила отаке Каховське море. Мені зараз дуже важко про це говорити, бо презентація була зроблена тоді, коли Каховське море ще існувало. Сьогодні його не існує, всі це знають через варварські дії російських загарбників. Я не знаю, добре це чи погано,
те, що зникло Каховське море. Розділилися думки. Частина фахівців кажуть, що це чудово, що ми повернулися до первісного стану Нижнього Дніпра. Інші кажуть, що без водосховища буде погано розвиватися сільське господарство. Я не буду про це казати. По-перше, я не фахівець, я не економіст, не гідротехнік і не географ, не гідрограф. По-друге, це не тема нашої бесіди сьогодні, але так або інакше, майже 70 більше, та більше років, да, 70 років, от така водна гладь займала місце дніпровських плавнів, і по берегах це фото зроблене з червоного маяку, напроти нас, там вдалині Каїрське городище було, Горностаївське городище. І завдяки процесам різним, ерозії вітрової, ерозії водної, береги Каховського водосховища потерпали, вони рушились, вони падали. І ось ми тут бачимо культурний шар Любимівського родища під Каховкою. Бачите, оцей чорний, чорна смуга, це культурний шар городища. Ось бачите, заглиблення якесь, чи то житло, чи то господарське, скоріш за все житло, бо ось каміння якесь, розвал якоїсь стіни. Отак виглядали береги деяких пізньоскіфських городищ, коли існувало ще Каховське море. А ось так виглядали поніздя Дніпра нижче Каховської ГЕС. Це знов таки понятівка, знято з понятівського городища. Спеціально цей знімок зроблений, щоб продемонструвати незайману природу низового Дніпра, яка не відчула ще на себе скажімо, результатів побудови цієї Каховської плотини і зведення Каховського водосховища. Про які ж пам'ятки ми зараз говоримо? Ось вони тут на карті. Найпівнічніше городище біля села Золота Балка. Я не знаю, тут трошки в мене ця, я не знаю, як її назвати, ця стрічка з меню, як її позбавитись, я теж не знаю. Я перепрошую, ну, щось я тут не розумію з цією технікою. Давайте просто подивимось, як виглядають ці городища зараз. Перед нами зараз це Аннівське городище. Бачите, вал і рів з напольного боку. Ось вона, Аннівка. Це Горностаївське городище на лівому березі Дніпра. Нижче Червоний маяк, знайомий вам вже, дуже таке видовищне фото. І само собою городище само по собі виглядає чудово, на відміну від багатьох інших. Ще одне городище в Зміївці, або, перепрошую, Зміївське або Старошведське городище. Теж чудово зберігся вал, рів перед ним. А це
фрагмент оборонної стіни Львівського, де ще під в селі Львове. В основі, це розкопки нашої експедиції 2014 року. В основі кам'яна стіна, перекрита земляним валом, і поверх стіни також стояла кам'яна стіна. І Понятівське городище вже нижче греблі, скажімо так, в місцях, які може виглядали, можливо, як так, як виглядали у пізньосківський час. І ще одна категорія пізньосківських пам'яток – це могильники. Власне, всього і дві категорії археологічних пам'яток пізньосківських ми і маємо – городища і могильники. Могильників відомо, на жаль, всього три. Городищ ви бачили 12, а могильників відомо три. Хоча, ну, теоретично, біля кожного городища має бути некрополь, має бути могильник, де ховали мешканців городища. Але досі ці могильники не виявлені, крім цих трьох. Чому? В нас є версії, чому. Частіше за все, на прикладі цих трьох могильників – Золота Бабка, Червоний Маяк і Миколаївка – ми бачимо, що городища були розташовані на березі Дніпра або Конки, а могильники були винесені в степ. І могильники були, ну, як то сказати, були ізольовані від городищ. А зараз там, де могильники розташовані в степу, стоять села, стоять обійстя людей. І скоріш за все, ті могильники тих городищ, які нам невідомі, стоять під хатами. І цьому є докази, бо час від часу і в Червоному Маяку, і в Горностаївці, і в інших селах, котрі розташовані біля городищ, при будівельних роботах, коли риють льохи по гриби, то вони знаходять час від часу кістки людей, прошу, речі, характерні для пізньосківської культури. Тобто вони потрапляють на могили. Іноді викликають археологи, викликали, іноді ми дізнаємося випадково про такі знахідки на при ритті льохів або при будівельних роботах, але це дає нам підстави думати, що невідомі нам могильники розташовані під сучасними будинками місцевих сіл. В Горностаївці є такі знахідки, в Каїрах були такі знахідки, в Понятівці були такі знахідки. Тобто могильники десь є, але досі нам вони невідомі. Та і ці могильники досліджені також були знайдені випадково при будівельних роботах або при якихось при ритті якихось там ям. Ну, давайте познайомимось з ними. Золотопалківський могильник. Ось сучасний вигляд розкопу Золотопалківського могильника. Його досліджували кілька років. Досліджували експедиції Інституту археології Академії наук УРСР тоді, а тепер Національної академії наук України. Якраз коли планувалося затоплення
Плавнів, коли планувалося створення Каховського водосховища. Ось так виглядає котлован розкопу, де було досліджено 86 могил, ось план дослідженої частини Золотобалківського могильника. І відома всім, я маю на увазі всім археологам, книжка Марії Іванни Візмітіної «Золотобалківський могильник», яка підсумувала і свої дослідження, і дослідження попередників, бо там Добровольський копав, Пішанов копав, інші прізвища можна назвати. Але всі ці розкопки, всі результати цих розкопок були опубліковані Марією Іванною Візмітіною в цій книжечці. Що цікаво, що отут західна частина могильника, а вона існує, вона не досліджена, тому що там посаджена лісополоса, яку не можна корчувати, яку не можна знищити, яку не можна ліквідувати. Тому ця частина могильника просто недоступна для дослідження. Але ми впевнені, що там є ще могили, бо ми провадили розвідку. Кілька могил, чотири могили ми дослідили, і наш колега з Херсону Микола Ліньковський одну, і три могили. Наша експедиція дослідила отут, на північному березі цієї балочки. Вони якраз падали сюди в урвище. Тому ми знаємо, що і тут, на північ, могильник продовжується, отже, ще є там, де працювати. І ще один Пізнісківський могильник тут в понизях Дніпра біля села Миколаївка або Козацьке, як воно раніше називалося. Зараз там пекло просто коїться завдяки в лапках російським загарбникам. І ну, повернемося давайте до могильника. Першим його почав досліджувати німецький археолог Макс Еберт. Він розкопав тут 16 поховань. Ось план розкопів могильника Еберта, розкопок Еберта. І в цьому журналі «Prehistorische Zeitschrift» він опублікував ці свої 16 могил, на відміну від московського археолога Ераста Симоновича, який докопав цей могильник протягом кількох років, починаючи з 66-го і закінчуючи 72-м роком, 1900, звісно, роком. Але на відміну від Еберта, він не опублікував свої розкопки. Результати своїх розкопок. Тут ви бачите місце, де були розкопки Еберта і Симоновича. Тут був розташований Миколаївський могильник, більше 200 могил. Дуже сумна доля цієї пам'ятки, бо Симонович, ну, дякувати йому, хоч звіти здав. У нас в інституті, в архіві, і ці звіти зберігаються, можна користуватись. Звіти, не скажу, що вичерпні, можна було б і краще їх зробити. Ну, який зробив, так і зробив. Але матеріал був відвезений до Москви і там загубився. Він просто тепер невідомо, де знаходиться. Може, десь ці ящики стоять десь в якомусь підвалі, не знаю, ніхто не знає, шукали, і москвичі шукали, і ми шукали, так і не знайшли, де вони є. І ми маємо тільки, ну, кілька рисунків, дві-три публікації Симоновича, дуже такі скромні. Отже, доля могильника сумна, на жаль.
І третій могильник, про який ми сьогодні і якраз і розмовляємо, це Червономаяцький могильник, який входить до археологічного комплексу національного значення «Червоний маяк». В ньому він складається з городища і могильника. От городище якраз перед вами зараз. Ось вали йдуть, вони тут трошки вони зливаються із місцевістю, але ось так ось вони оперезують городище. А тут, як я казав, за балкою, балка виконувала таку роль, такого заборола. Вона за уявами пізніх скіфів, вона видокремлювала світ живих, городища і передмістя від світу мертвих. А мертві були поховані отут. Тут ви бачите панораму могильника Червономаяцького. Городище десь тут в лівому нижньому кутку, далі за межами кадра. А могильник розташований отут на цих мисах і далі під селом. Я вже казав, що при будівельних роботах люди знаходили поховання, щось передавали в місцевий музей, в місцевої школи, про щось нам просто розповідали. І цей могильник був випадково знайдений під час будівельних робіт в 1975 році. Дніпропетровський чи запорозький археолог Бодянський опинився тут, і при ритті цієї канави, бачите, оця вона досі сліди її видні. Це була канава для очисних споруд, і ось при побудові цих очисних споруд наткнулися на могили. І в 1976 році той самий Симонович, який, ну, вважалося тоді, був фахівцем саме з цих місць. Тут Миколаївку він перед тим розкопував, інші пам'ятки Низового Дніпра. Симонович, скажімо так, по інерції взявся і копати Червоний маяк. І ось ці білі сектори – це межі розкопок Симоновича дворічних. Розкопок 76-77 роках, ось на цих ділянках він розкопав 30, ні, 42 могили, перепрошую. Далі минуло 10 років, і в 86-му році його, вона не вважає себе ученицею Симоновича, але вона працювала з ним. Ольга Олександрівна Гей, московський археолог, відновила розкопки Червоного маяка. Ось жовті ці ділянки, це якраз ділянки розкопок Гей. Вона працювала в Червоному маяку 3 роки, 86, 7 і 8 роки. Вони отримали цікаві результати, але на відміну від Симоновича, який хоч благенькі, поганенькі звіти, але залишив по собі, ця команда не залишила звітів, і досі ці звіти в інституті, в нашому інституті їх немає, до речі, і в Москві.
Я їх взагалі не приготувала звітів по червоному маяку. І тільки дивом, про яке я не буду розповідати, ті, хто мене чують з моєї команди, вони знають, яким дивом ми маємо зараз опис розкопок гей і не найвищої якості, але все ж таки ілюстрації до цих розкопок. Не всі, але більшість предметів намальовані. Є кресленики всіх могил. Отже, якийсь матеріал все ж таки ми отримали і маємо уяву про розкопки наших попередників з Москви. Ну, а потім почалися такі чорні часи, і оці всі віспини, бачите, всі ці точечки на мисах, це все грабіжницькі розкопи. Або пробні шурфи, або десь вони попадали на могили, на жаль. І до початку 2000-х років, наприкінці 90-х, в перші роки 2000-ні, місцеві мешканці грабували цей бідний червоний маяк, аж поки тут не з'явилася Пізньо-Скіфська експедиція. Ну, я маю все ж таки бути справедливим і знову згадати вже Ольгу Олександрівну Гей, але вже у позитивному розумінні, бо саме вона, скажімо так, спровокувала початок досліджень. Вона вирішила продовжити свої дослідження. Але це вже була інша країна, і їй ніхто, як громадянці Росії, ніхто б не дозволив проводити тут розкопки без відкритого листа і інших документів. Отже, вона була змушена запросити нас до співробітництва. Ну, а далі вона зрозуміла, що це співробітництво не на її користь, так або інакше на розкопках Пізньо-Скіфського Червономаянського могильника тепер працює Пізньо-Скіфська експедиція Інституту археології Національної академії наук України. І наші ділянки, ось вони позначені червоним. Тут ми починали в 11-му році, це розкоп 12-го року. Далі отут велика ділянка, до 17-го року ми працювали на цій ділянці. Три сезони отут на південному краю могильника. І останній розкоп оцей 21-го року, а далі прийшла оця біда, і що там тепер діється, ми не знаємо. Знаємо, що оця частина маяка майже знелюднила, тут ніхто не живе, всі повиїжджали. З лівого берега час від часу обстрілюють червоний маяк, що там робиться на могильнику, як він постраждав, на жаль, поки що ми сказати не можемо, бо ми там не були, військові ще туди не пускають. Подивимось, коли спустять, подивимось, побачимо. Поки давайте подивимось, що ж було там до цієї війни, до цієї трагедії. Ось це те, про що я вам казав, це
Пограбування могильника. Отак працювали чорні, так звані чорні копачі. Бачите, вони чудово знали землю, вони щупами знаходили заповнення вхідної ями і далі вже йшли, розчищали. Біля 200 могил нібито було пограбовано ними. Зараз підрахувати це важко, але ми контролюємо, слава Богу, ситуацію. Ще цікаво, що після появи експедиції, після відновлення розкопок, пограбування прекратились. Вони перестали грабувати могильник, вони перестали копати. Це нам розповіщають місцева влада. Завжди, кожен рік, як ми приїздили туди, нам доповідали, що все гаразд, ніхто по могильнику не лазив. Ну і ми ж бачили таке. Ну, хоч вже, бачите, вже перша користь від відновлення розкопок, що перестали грабувати могильник. Ну, а це наша команда, яка зараз мене слухає і бачить. Це Олена Цниладзе, моя колишня аспірантка, а тепер моя колега по експедиції і по інституту. А це Денис Сікоза, інспектор інспекції охорони пам'яток Херсонської області. І я маю задоволення бути науковим керівником його майбутньої дисертації. Ми працюємо вже з 11-го року всі троє разом. І я сподіваюся, що будемо працювати і далі. Ось план Червоно-Маяцького могильника із розкопами. Тих років і Симоновича, ці чорні, і гей, і жовті – це наші розкопи. Я от не знаю, як мені позбавитися цієї чорної стрічки. Ніхто не знає, може, хто мені підкаже? Хто знаток? А ми цю стрічку навіть і не бачимо. А, ви її не бачите? А, це я тільки її бачу. От ти, Господи Божечко мій. Ну, слава Богу. Ну, тепер ви бачите, жовті ділянки – це наші розкопи. Ось 13-й розкоп – це 21-го року, це останній наш. Він безпосередньо, чого ми там його заклали, бо отут, ось цей шостий розкоп, це один з розкопів гей. І ми вирішили наблизитися до її ділянки, щоб перевірити, хоч ну, чи схожі результати будуть чи ні, і таке інше. Оцей 11-й розкоп, він це розкоп 4 років, з 13-го по 17-й рік, навіть більше. Це пошуки північної межі могильника, і я певен, що він іде іще і трошки далі. І, ага, і це ось один з розкопів, це панорама розкопа 15-го року. Ну, знов таки, мене чують і бачать археологи, я не буду зупинятися на деталях, тонкощах. Всім ясно, що це поховальні споруди,
досліджені це катакомби або земляні скелі. Мені більше мені подобається назва земляний склеп. Досліджені вони згори, тобто свод склепіння камери прокопане. Ну, техніка безпеки є техніка безпеки. І от такими розкопами ми потихесеньку досліджуємо могильник з 11-го року. Фінансує нас, фінансувала, скажімо так, нас Херсонська державна адміністрація. Грошей на нашу роботу виділяли небагато. Ну, на місяць нам вистачало. Звісно, було б більше фінансування, ми б копали більше, ніж могли зараз. Ось перед вами плани. Це вже я демонструю не тим, хто мене бачить археологом, а слухачам, хто не є, скажімо так, археологом. Це така наша археологічна кухня. Загальні плани розкопів. Це от розкоп 11. Кількарочник, я вам казав, да? З 13 по 17 рік ми планували розкопки так, щоб кожен рік прирізатися до попереднього, щоб накрити розкопом якомога більшу площину. А це розкоп 12, також трирічний, розкоп 18-го року, 19-го і 20-го. Бачите, знов-таки планували ми так, щоб накрити якомога більшу площину. Ось розкоп 15-го року, тут був розкоп 14-го ліворуч. Ну і найбільш яскраві поховання. Одразу скажу, що вони опубліковані, ці, що ми зараз будемо дивитися. Ми в трьох випустили книжку 15-го року, де опублікували результати розкопок з 11-го по 15-й рік. Зараз ми плануємо продовження цих публікацій. Не буду псувати інтригу. Скоро побачите цю книжку і сподіваюсь, тоді уява про Червоноградський могильник буде більш повною, ніж вона є зараз. Оце 119-те поховання, дві літні жінки, ми їх називали Бурановські бабушки. Пам'ятаєте, була така, я не пам'ятаю, чи то пісня, чи то гурт такий був. Ну, тому що вони були літні, ці жіночки, ми їх і так і назвали. А це насіння їхніх поховань, червонолакові римські посудинки, рештки туалетної скриньки, знов таки римської, сірогліняний посуд, львівський, скоріш за все. Дуже багато було в них амулетів. Ця бронзова булавочка якась, дзвоник, одежа застібувалась фібулами. Ті, хто тут не археологи, одразу зверну їх увагу, що ці фібули – це булавки такі, які застібаються, були застібками одягу. Вони західного, кельтського походження. І чим вони цінні для нас, ну, крім того, що вони просто красиві стародавні речі, артефакти, ці фібули мінялися протягом кожних 25-50 років. Вони, мода на них змінювалася, з'являлися нові конструкції, нові типи.
Ці всі фібули вивчаються вже давно європейськими і нашими вченими. Я маю на увазі нашими, тобто східноєвропейськими. І дата цих фібул добре відома. Тобто вони є тим, що ми називаємо археологи хронологічний індикатор або хронологічний маркер. Досить знайти ту фібулу нам в могилі. Ми беремо такі загальні праці по фібулам, їх багато, і німецьких вчених, австрійських, і російських, і українських вчених. Знаходимо фібулу такого чи іншого типу в тій книжці, там вже автором доведена її дата, і нам досить порівняти нашу знахідку, щоб отримати датування нашої пам'ятки, нашої могили, де знайдена ця фібула. Тобто фібули є для нас вказівником таким датування могил. Це була, нам спитають, а звідки ви знаєте, що вона такого часу? Ось завдяки в тому числі і цим фібулам. Ще додаткова ілюстрація – це все начиння ото наших цих бабушок. Бачите, вони цінували все. Ось тут золота, маленька золота петля, від якогось кулону. Це уламочок, але все одно він був у складі намиста. Навіть той уламочок вони цінували і берегли їх і прикрашали себе. Це 2014 рік, поховання 121. Теж воно цікаво, чим це навпаки поховання чоловіків. Потрійне, бачите, склеп, камера була довго, стояла порожньою, і скелети майже не збереглися. Ми розчистили, ну, буквально порох від кісток, який тільки нам показав, як же ж вони лежали. Ось тут, бачите, пляма така іншого кольору, це вхід в підземну цю камеру. Звідти, он вона була, там вхідна яма, отам, де стрілочка моя, закладений, вхід був закладений камінням, і, ну, земля його заповнила, і тому він зараз контурений просто таким плямою іншого кольору. Насправді це була така вхідна арка, ось вона з протилежного боку, з боку кам'яного закладу. І три скелети трьох людей, двоє підлітків і чоловік, родичі безумовно, хто вони, поки що нам невідомо, може аналізи, ДНК аналізи щось дадуть, поки що це все розробляється, але безумовно родичі, бо ці склепи з колективними похованнями – це родинні склепи. Це поховання однієї великої сім'ї. І ось начиння з поховання 121. У одного з хлопців, з підлітків, був сармацький довгий меч, такий, бачите. А у дорослого чоловіка був дуже цікавий меч. Ми його зараз вивчаємо, і є вже стаття про нього. Це меч, який поєднує в собі кілька традицій. І римську традицію, і китайську, і сарматську. Скоріше за все, це може перероблені трошечки місцевими ковалями, все ж таки сарматський меч, але з римськими піхвами, з римською скобою,
Важко сказати, тут є і парфянські якісь риси в цьому мечі, дуже цікава зброя. Наконечник списа, кінжал залізний, знов-таки знайома вам же фібула, яка дає дату могили. Браслет. Такі браслети такої форми, тільки золоті, вважаються у сарматів, в сарматських похованнях вони вважаються ознакою мало не царської влади, бо вони знаходяться завжди в дуже багатих похованнях сарматів. Тут, в цьому Підніскірському похованні, цей браслет скромніший, він бронзовий, але тієї самої форми. І що цікаво, також, як і сарматські золоті браслети, він поодинокий. Не два браслети, як прикраси, а саме на одній руці. Тобто це ознака високого рангу соціального цього небіжчика, який похований там. Не будемо довго затримуватись, бо я боюся, я вже виходжу з графіка, так? Кілька поховань 15-го року теж з найбільш цікавими знахідками. Червонолакова малоазійська посудинка, амулети з єгипетського фаянсу. І знов-таки, бачите, сімейна могила, двоє дорослих і двоє немовлят. До речі, дорослі обидва. Чоловіки. Спочатку ми думали, що це, ну, як завжди, знаєте, стандартне мислення. Ага, діти і дорослі, ну, значить, мама і тато, і діти. Ні, це два тати. Чого, хто вони? Або брат, може, брати, може, дядько і батько. Невідомо, ми не можемо це сказати, але. Це двоє чоловічих скелетів із немовлятами. Така цікава загадка, бачите. Ось насіння з різних могил пізньоскіфських. Для чого це я демонструю вам? Показати саме типове пізньоскіфське насіння, типове для всіх могильників. Хочу зауважити, що такі майже такі самі, ну, не копії, звісно, але однотипні знахідки є і в Золотій Балці, і в Миколаївці. Тобто ці знахідки демонструють єдність культури і єдність якоїсь етнічної традиції, культурної традиції у цього населення. Пізньосківського населення низового Дніпра. І скажу, що і в Криму знахідки в масі своїй такі самі. Є певні певна якась різниця, але це абсолютно така, ну, скажімо, технічні деталі, про які зараз не будемо говорити, бо можна говорити без нескінченно. Але взагалі обидва культурні ці анклави схожі за своєю матеріальною культурою і за своїми похвальними традиціями. І ще одне поховання вже 16-го року. Знову тут вже точно чоловік і жінка. Ось знов знайомі вам вже червонолакові посудини, фібули. Не будемо довго зупинятися на цьому, а ось ці. На цьому слайді цікаві речі. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що є поодинокі поховання, які демонструють, що життя тут ще продовжувалось і в IV столітті.
нової ери. Ось ці поховання, ось вони і є перед вами. Вони, оці, цей слайд ліворуч, це з розкопок Еберта, Миколаївського могильника. Це Миколаївка вже з розкопок Симоновича. А це червоний маяк. Всі ці речі датують, по-перше, вони характерні для черняхівської культури. Археологи знають, що це таке, а ті не археологи, хто нас чує, також я певен, знаю, що таке черняхівська культура, не буду пояснювати. Вона асоціюється з готами, з германським племенем готів. І бачите, тут, що цікаво, що поховання, поховальний обряд візньосківський, бо у готів була кремація, для готів характерний обряд поховальний – це кремація. А тут інгумація, тобто скелети лежать. Тобто етнічно, ну так ми вважаємо, етнічно це не готи, це скіфи, пізні скіфи. Але речі в них характерні для черняхівської культури готів. Тобто це, скоріш за все, пізні скіфи інтегровані в готське етнічне і культурне середовище. Ну, таких прикладів багато і зараз. Там болгари, які живуть серед українців на Буджаку, або грецькі поселення в Приазов'ї і таке інше. Тобто це пізньоскіфський етнічний осередок, який жив в оточенні готів або серед готів через полосно. Це вже деталі, які вивчаються зараз вченими. А головне, на чому я наголошую, що всі ці речі добре датовані, і всі вони датовані 4 століттям до нової ери, тобто життя, принаймні в Миколаївці і в Червоному маяку, продовжувалось ще в 4 столітті нової ери, коли вони вже ці народища увійшли в склад держави Ермонаріха, як називають науковці черняховську культуру. Ну, це відомий з письмових джерел король готів, який зустрів гунську навалу і Ермонаріх і загинув в битві з гунами. І черняхівська культура того часу так і називається держава Ермонаріха. Отже, наші городища, і Миколаївка, і Червоний Маяк, можливо, вже входили до складу держави Ермонаріха. Цікаво, що Золота Балка, наприклад, не увійшла туди, і в Золотій Балці життя урвалося раніше. Тобто не всі городища пізньосківські загинули, як вважалося раніше, в один і той самий час. А для того, щоб знати точно, коли вони загинули, повинні бути проведені розкопки. А їх поки що не провадили. Всі ці городища майже не досліджені. В Ганівці були невеличкі розкопки Надії Оксентівни Гаврилюк, в Великій Лепетісі були розкопки і в Любимівці Мариною Йосиповною Вікулову. Ну, я називаю не всіх, хто працював. Тобто на деяких городищах були маленькі розкопки, але вони не дають повної уяви про долю, історичну долю цих пам'яток, тому вона ця доля попереду і дослідження. Ну і ось цікава могилка з Червоного маяку з
налобним, хтось вважає це налобним вінцем, хтось вважає гривнею прибалтійського типу. Бачите, з Прибалтики з людьми ж вона якось потрапила. Не просто ж її поштою пересилали. Тобто якісь були зв'язки із прибалтійським населенням той час. Але знов-таки важко точно встановити шлях речей в давнину. Тому всі наші припущення це всього лише припущення. Ну, що ж поробиш, це така наука у нас. Ми, як пишуть журналісти, слідчі історії, ну, слідчі завжди мають справу із слідами, а не з реальністю, на жаль. Ось так приблизно, на наш погляд, виглядають можливі межі Червоноярського могильника. Бачите, сині і жовті ділянки то Симонович і Гей, наші ділянки помаранчеві, і ось ця помаранчева лінія, на наш погляд, демонструє можливі межі. Могильник величезний. Подивіться, він майже не досліджений. Я спеціально виділив такими яскравими кольорами досліджені ділянки, щоб на їх тлі було видно, що майже вся площа могильника ще не досліджена. Дай Бог, щоб ми змогли це зробити якомога скоріше. І свого часу був запроєктований заповідник, археологічний парк заповідника Мадока. Херсонці, які мене зараз чують, чудово знають про нього. Ось червоною лінією намічені межі цього археологічного парку заповідника. Ось тут городище Червономаяцьке, це передгороддя, а оце могильник. Ми тільки що бачили його план збільшений. І ось на цій ділянці планувався, до й зараз планується, ніхто не відміняв. Вже є постанова уряду. Уряд, щоправда, вже інший, але урядова постанова, її ніхто не відміняв. Вона є, вона існує. І дасть Бог, після нашої перемоги ми все ж таки організуємо цей парк-заповідник. Називається він Амадока через те, що Клавдій Птолемей, римський географ другого століття, в своїй праці перелічує на Низовому Дніпрі кілька, як він називає, міст. І науковці вважають, що ці міста, як Птолемеївські, це і є пізньосківські оці городища наші. Він дає координати, але сітка координат Птолемея, вона хибна. Це вже доведено, що вона не співпадає з реальними координатами. Тому важко сказати, яке саме місто Птолемея відповідає місцю пам'ятці пізньосківській. Але серед них цих пам'яток є місто Амадока, яке називає Птолемей, і по його опису якраз, скоріш за все, цій Амадоці відповідає Червоний маяк. Ну, і ми умовно назвали наш заповідник, який, я вірю, буде існувати, і може Бог дасть мені ще й попрацювати в цьому заповіднику. Ми назвали його Амадока.
Ось це та частина села Червономаяк, яку ви бачили на панорамному знімку. Тут є і наша база, от тут, де буква Б, burial, от слово burial, там, де буква Б, то і є наша садиба, де була наша база, була, на жаль, ось вона була отака. Хто там був, той тому знайоме це фото. А тепер вона, на жаль, отака. Це наслідки війни, яка зруйнувала нам все: плани, базу, життя, все на світі. І ми ніколи це не забудемо і не пробачимо. А життя ми тут відновимо. Відновимо і будемо тут працювати. І я вірю, що це буде дуже скоро. Дякую всім за увагу. Перепрошую, що довгенько я, мабуть, затримав всіх. Дякую. Ні, шановний пане Олександре, все гаразд. Дуже дякую. У мене прохання. Замкніть, будь ласка, презентацію, встановіть демонстрацію екрана. Останній слайд покажіть, будь ласка, і потім закрийте. Ну, А я все, я закриваю, да. запрошую всіх до постановки питань нашому шановному доповідачеві. Про те, що у вас є питання, будь ласка, скористатися опцією піднятої руки. Якщо не знаєте, як це зробити, тоді, будь ласка, повідомте, що у вас є питання і вголос повідомте, і вам буде надана можливість його поставити. Або якщо перебої із зв'язком, тоді напишіть, будь ласка, питання в чат, я його зачитаю, а пан Олександр надасть на нього відповідь. Ну, поки ми чекаємо питання, я дозволю собі одразу поставити питання. І воно тільки трошечки іде ширше, ніж контекст презентованої доповіді, але дотична наслідків зруйнування Каховського водосховища. Мене цікавить такий момент. А ось ті археологічні пам'ятки, які знаходилися, під землею, але станом до руйнування водосховища, на дні водосховища. Оця відступ води і потрапляння повітря, він буде мати руйнівний ефект. Ви знаєте, по-перше, треба пригадати, які саме пам'ятки потрапили під воду. Це пам'ятки, які знаходились на першій надзаплавній терасі. Їх було небагато, і наскільки я знаю, скажімо так, по моїй частині, це були пам'ятки чернігівської культури або часу чернігівської культури. Або зовсім ранні, аж ще первісної доби, неоліту, але про те я не можу сказати. Ті пам'ятки, які потрапили під воду, пам'ятки раннього залізного віку, чернігівського часу, скажімо так, вони зараз вкриті ще і шаром мулу. І може той шар мулу якось і зберіг їх. Але це тільки припущення. Треба провести розвідку, треба провести шорфування і подивитися. Ну, знаєте, ніхто з нас, які живуть зараз, не стикався ще з такою геологічною стратиграфічною ситуацією. Ніхто з нас не копав на дні водосховища, яке зникло. І не знаю, я, наприклад, не можу сказати, чи загинули ці пам'ятки, чи вони збереглися завдяки тому шару мулу. Це треба тільки дивитися експериментально. Бо, я ж кажу, ніхто з нас не стикався з такою ситуацією ще.
Може, хто знає з інших археологів, я буду вдячний, якщо мені наведуть якийсь приклад. Поки що я не можу. Я тільки знаю, де їх треба шукати, але в якому вони стані зараз, я не можу сказати, бо я ніколи не був в такій ситуації, не копав такі пам'ятки. Добре, дуже дякую. Так, Нема за що. шановні колеги, будь ласка, я прошу ставити питання. Якщо питань не буде, то ми будемо доволі швидко наближатися до завершення нашого вебінару. Поки що питання є в мене. Мене ось дуже зацікавила розповідь про те, що перші розкопки пані Ольги Олександрівни Гейм не супроводжувалося складанням звітів. А як так можна? Ну, бачите, це був Совєтський Союз. Наскільки мені відомо, тоді не було таких, ну, скажімо так, обов'язкових вимог по звітах. Це були 80-ті роки, і ну, це зараз у нас дуже строго. Не здав звіт, не отримаєш відкритого листа, не поїдеш в поле. Тоді було, часи були більш ліберальні, і до того ж Гей була з Москви. І керувала тоді всім Москва. І Гей, ну, це вже такі персональні деталі, це я просто знаю, бо вона була аспірантка Рибакова. Я тоді не, скажімо так, не був вхожий, та я і зараз не вхожий у владні кабінети. І я тільки можу припустити, що Рибаков просто міг подзвонити директору нашого інституту Артеменку і сказати: так, Ользі видати відкритий лист, і буде вона працювати. І все. Йому відповідали: єсть, і так робили. Це моє припущення. Я не кажу, що так воно і було, але так могло бути. Отак, на жаль, а потім, це ж, знаєте, воно ж іще співпало з міжвладдям. Якраз 86-й рік Артеменко звільнили з посади директора, і директором став Толочко. І це було таке міжвладдя, через яке, можливо, і не звернули увагу на це все. Не знаю. Підкреслюю, це моє припущення і тільки моє. Як воно було насправді, чому вона не здала звіт, не можу сказати. Зрозуміло. Дякую. На жаль. Добре. А чому не склалася співпраця? Бо ви сказали, що коли вона вже почала приїздити за незалежну Україну, то співпраця була не на її користь, і вона перервалася. Я не знаю, вона чогось сказала: ви знаєте, я, мабуть, поїду. Ну, кажу, їдьте собі на здоров'ячко. Не знаю, вона стала відчувати, що вона вже, ну, не керує тут, не знаю, бо за наказом керівником експедиції був я, а перед тим була вона там 30 років тому. Може, їй це якось не сподобалось. Не знаю, ми один сезон пропрацювали, і в наступному сезоні вона приїхала, подивилася, сказала: ні, ви знаєте, я, мабуть, поїду. Ну, їдьте. Ну, взагалі, вона людина така, ну, скажімо так, важка за характером своїм. Тому і, може, через те. Не знаю, я не можу сказати вам точно, бо я не знаю її добре. Ну, добре, це не стиль важливо. Так, це не так важливо. Так, скажіть, будь ласка,
А ви ось ну, було поховання двох жінок, які ви назвали Барановськими бабушками. А, Бурановські бабушки. Да. Це не я назвав, це студенти мої Ну, я назвали. розумію, тобто, колись була московська група з пенсіонерок, яку ви А, ну, то ж презентували я, на Євробаченні. о, бачите, я ж пам'ятаю, що щось звідти, так. А мені цікаво, а ось ну, поховання. Не була проба датування, в якому віці померли? Ну що ж, антропологи визначили цей вік. Я просто зараз не пам'ятаю. Може, хтось, Денис, я бачу, Денис Сікоза тут є, якщо він мене зараз чує, він може пам'ятає. Антропологи визначили вік. Ну, я хіба Якщо що. чесно, мене більше цікавить таке загальне питання. От пізньоскіфська людність, середня тривалість життя. Як у всіх в той час 30-40 років. Як у всіх ті часи. Я знаєте, що я зараз шукаю звіт, де визначений вік цих бабушок, якщо вам цікаво. Зараз, ну, це Пане Олександре, я вас краще попрошу. хвилинку десь почекайте. Я вже зайшов на цей файл. Зараз я скажу вам їхній вік. Так. Поховання 119. Прошу. Так. Ага, сеніліс. Бачите, антропологи визначили загалом. Сеніліс – це старий. Сеніліс, в них там міняються градації. Раніше це було до 70 років, здається, сеніліс. Ну, тобто похилий вік. Старий, сеніліс – це старий. Точніше, бачите, вони не пили. Тут перед тим, от я читаю, жінці молодого віку до 30 років. Далі там нижче 120-те поховання молодого віку 25-30 років, а 119 просто сеніліс. Тобто старий. Точніше, на жаль, не визначається. Кістки поганої збереженості були, і вони точніше не визначили. Ну, якщо сеніліс, то це вже ну, 50-60, може так. Ні, 50-50 це матурус, здається. Сеніліс це вже за 60. Добре, дякую. Так, мене цікавить ще такий момент. Коли ви кажете про вже ну, пізній час існування пізньоскіфської людності, коли вони входять в державу Германаріха, да? Тобто живуть і переймають деякі риси чернігівської культури, а антропологічна це не позначається на людності? Ну, тобто. На жаль, у нас немає антропологічного матеріалу, щоб це визначити. Я сказав, що миколаївські кістки уїхали, миколаївські речі поїхали до Москви і там загубилися. Та й кістки також вони увезли до Москви, розумієте? Вони є зараз, це ми знаємо, що кістки лежать в Московському державному університеті на кафедрі там антропології, здається. Більш за те, їх там вивчає якийсь антрополог. Але ви ж самі розумієте, нам вони недоступні тепер. Так що ми не можемо сказати нічого про антропологію тих часів. Для цього потрібні свіжі матеріали, як тільки ми знайдемо, ми Богу молимося, щоб знайти таку могилу. Як тільки ми знайдемо могилу
IV століття ще з чернігівськими речами і з кістками, от тоді ми зможемо щось сказати. На жаль, бачите, так склалося, що у нас нема на чому робити наші висновки. Зрозуміло, дякую. Тепер питання щодо вже аспектів матеріальної культури. Коли ви показували склад речей в жіночих похованнях, там, зокрема, була показана частина золотої брошки. Ага, петелечка така. Так, да, петелечка, от, як ви її ідентифікували. А ну, мені просто цікаво, ось, а звідкіля у скіфів було золото? Ну, в Україні як-то золотих рудень не Ой, спостерігав. ви знаєте про це? Це питання підіймалося неодноразово і різними дослідниками. Знаєте, найбільш точна назва, перепрошую, найбільш точна відповідь буде на це питання звідусіль. Звідусіль. Золото, воно ж легкоплавке. Стародавні ювеліри використовували лом, та сама петелька, це ж лом золотий. Вони використовували золотий лом, зламані якісь речі. Тобто замовник їм міг приносити золоті речі на переплавку. Тобто звідусіль бралося золото, і шлях золота неможливо прослідкувати. Були спроби там з хімічного складу, скажімо так, реконструювати, з якого покладу, з якого местородження береться це золото. Всі вони марні. Ці спроби, вони не увінчались успіхом. Чого? Того, що золото, воно мандрувало світом, ну, абсолютно безконтрольно. І покладів, звісно, золота в Україні немає. Але речі золоті потрапляли в Україну, потрапляли відповідно стародавнім ювелірам. Вони їх переробляли, переплавляли, виготовляли щось своє і таке інше. Тому золото могло прийти, і, скажімо, із Кавказу, і десь з Передньої Азії, а перетворитися на виріб вже могло десь в Ольвії, або в Херсонесі, або у якогось скіфського ювеліра, бо в кочовиків також були ювеліри, ковалі, вони працювали золотом. Тобто це непродуктивний і марний шлях шукати витоки золота в давнину. Добре, дуже На дякую. жаль. Да, отам, У нас є у нас питання. хтось, да, питання. Сергій Да. Німцев запитує, рання дата могильника і городища співпадає, чи є ваг хронологічний, як і на античних пам'ятках? Перш за все, ми, на жаль, не знаємо ранню дату городища. Якщо ми кажемо про могильник, ми можемо сказати, що раніше другого століття до нової ери, і навіть кінця другого століття, в нас поховань немає. Але в нас немає хронологічного реперу для визначення ранньої дати городища. Бо на городищі не було стаціонарних розкопок, і в нас немає, на жаль, ніякої опори хронологічної для визначення ранньої дати городища. Коли у нас воно буде, якщо ми будемо копати городище, якщо ми вийдемо на які ранні шари, якщо ми будемо мати хронологічний репер для визначення ранньої дати городища, от тоді ми і порівняємо з відомою нам ранньою датою могильника, і тоді і скажемо. Я думаю, що, ну, логіка підказує, що городище
повинно бути трошки-трошки раніше могильника, бо, скажімо так, люди, які прийшли і зробили це городище, створили його, вони ж мали трошки пожити перед тим, як померти. Але чи ми зафіксуємо оцю різницю? Розумієте, в археології римської доби найменший, скажімо так, інтервал хронологічний, який ми можемо зафіксувати, це 25 років. Щось менше ми вже не ловимо. Артефакти не мінялися частіше, ніж за 20, ніж 25 років. Тому, якщо різниця між, поясняю, якщо різниця між могильником і городищем буде там 10 років, ми це не спіймаємо. Ми це не зафіксуємо, розумієте? Тому, що там ми будемо думати, не знаю. Поки що ми не знаємо ранньої дати городища, тому і не можемо нічого порівнювати, на жаль. І ще там я бачу питання. Я не чую вас. Перепрошую, у нас з'явилося ще одне питання в чаті, і зараз я його Чую. зачитаю. Так, можливо, питання не по темі, ставить питання Михайло Гончар. Я прочитав. Може пан професор розказати, звідкіля пішла тема, що столиця королівства Германаріха Данпарштат розташовувалася в районі Береслава? Михайло Гончар, начальник управління освіти і культури Береславської міської ради Херсонської області, однокурсник Немцева і Сікози. Я боюся, що ця тема пішла від журналістів. В усякому разі ні Німцев, ні Сікоза, ні я. Ми жодного разу нікому не казали, що столиця королівства Германаріха Данпарштат розташовувалась в районі Береслава. Я не виключаю, що це колись було, але доказів цього в нас поки що немає. Будемо працювати, будемо шукати. Оце моя відповідь. Пане професоре, можу я відповісти на Так столицю? Столицю Германаріха біля Береслава. Це ще в Сулімерського є, здається, і Мюлленхоф. Вони рахували, ну там є кілька версій. І Засецька, по-моєму, Скрижинська, по-моєму, рахувала. Ну це ці всі Германаріхи, годі, це все, звичайно, байки Кисельова. Нехай чоловік перечитає навіть переклад Скрижинської і трошки Йордана ще раз. Ну там же все докупи наліплено. То вони гутони, то вони гуйони, то вони скіфи, і греків ми били, і сармати, і амазонки наші жінки були, і ми були так само гет. Ну це все докупи там є, вся історія. Це Касіодора. Як то говориться, байки. Як взяти кластерну сітку курганів і ваші дистанції між вашими скіфськими могильниками, і вони дуже мають математичні залежності всі, як і кургани від доріг. Там все гіс прораховує то в секунді. Там, правда, свої нюанси, бо карту, яку я брав, то є карта Шуберта, і вона з російського генштабу. Ну, то само по собі дає. Там все бардак. А так от ви показували, там є Тирас, Дністро, Білгород-Дністровський, кластеризація, потім в Криму кластеризація, кластеризація по Дніпру. Ну, це все торгові шляхи, там не вистачає Ольбії. Ну, Ольбія, то вже, вона вже, як ти сказав, замирає. І далі Миколаїв і Херсон, то все ті самі шляхи, які
були в 16 столітті, 14-му, вони не змінялися. Тому ваше ви питали там, казали, що звідки взялися з Балтії речі? Ну, то торговий шлях. Той чорний шлях, по ньому вже і ті готські клади є, і все, і культура вільбарська, черняхівська навіть, якщо брати там математичний центр, вони все по тих шляхах розташовуються. Так що воно нічого не мінялося. Це теорія кластерів, фактично. Так що то його. Але нехай чоловік раз прочитає Йордана з трошки критики. І Касіодора, 11-й лист, Варія. Там написано, що Касіодор придумав ту всю історію. Готи самі історії не знали. Вона 2030 років. Ну, поскладав. Дякую. Чи ви можете викласти вашу лекцію, бо я все не бачу. Я би сумнівно викладу лекцію. У мене тільки одне до вас, шановний учасник, є кілька питань. У вас, на жаль, не написано, як у вас звук, айпад. Це Роман. Я незалежно займаюся гунами, і то вже більше 30 років. Значить, дивіться, так як це написано, є різні перехресні першоджерела. Якщо взяти перехресні першоджерела, того ж Плінія, того ж Прокопія, бо Сулімирський пише і Скрижинська, вони пишуть, власне, так, як ви кажете, що десь було в той Оюм, був, бо то ж Оюм, то з готської, то є, ну, болота, така місцевість, я не знаю навіть, як то перекласти на українську, ну, типу, як луг. Так от, якщо брати, що шляхи не мінялися, то є одна річ, яку можна перехресно, значить, вали київські біля Василькова, і вал верхній Зміївал, перепрошую, верхній вал Трояна, в Ам'яна є дуже добре описано, то є вал Атанарика. Там навіть чітко вказано. Якщо готи будували вали, значить цілком можливо вони побудували той вал і датується по Бугаю, власне, готськими. Значить, готи, якщо, в принципі, вони йшли через Київ, і є така версія, забув кого, вони йшли через Київ, переправилися через ріку, і ті, що переправилися, називалися остроготи. Ну, ріка Остер там є. І ті всі, Кіш, Чек, Хорив, то так само не є українські, не слов'янські імена. І вони йшли по лівобережжю Дніпра, а не по правобережжю, як то вважав, скажімо, той же Сулімирський. Він там Сарматський, на середині Дніпра там є Сарматський, то його поховання. І далі вони, по-моєму, перші вони вдарили з Палі, то так само були на лівобережжі, і далі вони йшли до фактично ну, до Дунаю, не Дунаю, ні, Дону. І там, власне, вони, бо тетраксити, як ви читаєте готську історію, там навіть положення міст, Йордан, хоча вони пишуть, тетраксити були в Криму, ну, зрозуміло, що там було, то в Васильєва є. А все-таки вони йшли по тій стороні. І тому вони гунам сіли на хвіст, власне, з тої сторони. Тому вони мусили атакувати. Але щоб атакувати, їх перше треба було атакувати аланів, щоб себе забезпечити. Якщо гуни, то гуни, власне, і якщо взяти першоджерела, то, власне, то і були в тому місці, де їх от одеське історичне суспільство ставить. Ми ж Бастарнами, Роксоланами, Птолемею. Далі, якщо дивитись Йордана, він веде Новіодуном, потім йде Тирас, там ще перехресний Тойво. Є референс, по-моєму, Прокопія,
місто римляни заснували, там, ну, Білгород-Дністровський, фактично. Я забув тільки там по правопису трошки інакше. І далі він пише, що іде Мурсіанське озеро, де там ставлять в Європі. Ні, воно, власне, там було, це Єлпуг. І далі, от далі, як ви прочитаєте, там іде Вісла. Але то не є Вісла. Ви подивіться Йордана оригінал, там то є Віскла. На Віслу він пише Вістюла. Розумієте, то є Виска. Там же і Висклавуд. То, що вони пишуть десь, не втикається в ті всі, бо всі вердуть до Вісла. Ну, зрозуміло, Пліній пише, що Віскла ест Вісла, але то Пліній пише. А так, да, і далі він пише, що далі ми йдемо туди на північ, якраз до ріки Остер. От ті, що не перейшли, то були Визіготи, ті, що перейшли, Остроготи. Отак от приблизно то виглядає, але то все-таки версії. Ніяких підтверджень нема. Ну, є певні речі закономірні, цікаві. От дистанції, вони завжди діляться на дистанції, які йде кінь, рівно ті самі дистанції, які були почтові станції на тих самих картах. То все легко прораховується гіс-технології, то просто Пітон написав, і вони то все прораховують. Вони всі діляться 8, 16, 32, 56 кілометрів. І ті всі ваші могильники, як ви візьмете лінійку, у вас буде дихотомічний так само дистанції. Вони всі будуть ділитися на одні. Ну то кінь рівно стільки йде. Але це мої всі версії, то таке. Я кажу, я не претендую на якісь мудрі речі. Дякую дуже, це вже дуже цікаво, але трошки мало стосується теми нашого я знаю, сьогоднішнього. Так, ну просто Да. Чоловік посилається на Йордана, джерело, яке явно тенденційне, а насправді так. Безумовно, що так. Йордан, що Касіодор, один так. В одного переписували. Тут воно пан Сергій Німцев, Німцев задає питання. Да, Я мій так розумію, колега. Там передосплату поховального інвентаря не входила. На кримських могильниках амфори в поховальному інвентарі зустрічаються. Так. Це є одна із різниць між кримським і нижньодніпровськими анклавами. Я вже казав, що вони нібито загалом схожі, але є певні такі різниці, поодинокі різниці, в тому числі ось з амфорами. Але амфори в кримських могильниках, поховальному інвентарі, вони теж там поодинокі, і якраз у тих самих похованнях, багатих похованнях знаті сарматської. На моє припущення. Ось там вони зустрічаються. А так взагалі цікаво, що так, амфор у нас немає бронзових посудин, і у нас немає амфор, на відміну від Крима. Ну, будемо думати, чого. Ну, якісь пояснення нібито лежать на поверхні, що кримські, пізньосківські осередки були ближчі до античних центрів, до Херсонеса там і таке інше. Ну, це одне з пояснень. А взагалі, поки що ми просто фіксуємо цю різницю. Пояснювати ми ще її, ну, не пояснювали. Але не тому, що ми не знаємо різниці, ну, це вже наші плани, скажімо так. Але немає амфор, так. Добре, дуже дякую. Шановний пане Олександре, у мене ще одне питання, і прошу. Якщо питання буде, то будемо, мабуть, на цьому вже завершувати. Прошу. Я хотів би повернутися до моменту вже пізнього існування пізньосківської людності, коли поховання наче як у готів, а речі як у скіфів. А ось зміна процесу, ну, трупопокладення, да? Тобто, ну, тілопокладення, да. Тілопокладення, а вона
одночасно не є відбиттям чи маркером відбиття зміни певних релігійних релігійних сприйнять. О, ви знаєте, я взагалі обережно ставлюся до екстраполяції матеріальної культури, скажімо так, речей, які ми знаходимо в землі, до якихось там релігійних уявлень. Бо, звісно, вони якось пов'язані, але просто казати, що ага, ось цей скелет, він пояснює там таку-таку-таку вірування. Такі, ні, так не можна думати і не треба так думати. Я думаю, що, бачите, треба виходити з того, що поховальний обряд, він дуже консервативна річ. Він дуже консервативний, і тому він відбиває якраз первинні якісь вірування, первинні традиції. І якщо в нашому випадку, якщо з черняхівськими речами похована людина, не прах, не кремація, а людина, тіло, то значить ця людина належала до тої людності, де був такий звичай. В нашому випадку це сарматська або пізньоскіфська людність. Далі наступний крок. Пам'ятка. Що це за пам'ятка? Це Миколаївський пізньоскіфський могильник. Значить, людина, яку поховали з черняхівськими речами, але на Миколаївському пізньоскіфському могильнику, скоріш за все, була скіфом. Ось такі покрокові рішення, розумієте? Якщо в нас є інші випадки, могильник в катакомбах під курганами з черняхівськими речами, але в катакомбах із сарматською зброєю. Це могильник чистеньке в Одеській області. Всі сходяться на тому, що це сармати, алани, але які жили в складі черняхівської людності, в складі готської держави. Ось такі міркування, розумієте? Треба дивитися на конкретну історичну ситуацію, на пам'ятку, що це за пам'ятка, кому вона належить. І тоді можна щось припускати, такі реконструкції, як я вам зараз перерахував. Зрозуміло. Навряд чи готи, навряд. Я хочу відповісти на ваше питання іншим чином. На мій погляд, навряд чи готи чогось змінили свої вірування і замість спалювання своїх набійщиків почали класти їх тіла. Не схоже. Історичних прикладів цього немає. Скоріше за все, це просто інша людність. А речі, я не знаю, ви в джинсах зараз чи ні, пардон. А джинси американські, а ви українець. Бачите, так і тут. Черняхівський посуд, а він був скіфом. Трошки напряму аналогія, але аналогія все. Речі не так явно говорять про культурну і етнічну належність, як поховальний обряд. Розумієте? А поховальний обряд тут у нас скіфський. Ну, а речі черняховські, тоді інших не було, скажімо так. Дякую. Нема за що. Точніше, так. Все одно не скажеш. Добре. Я не бачу більше нових питань. І в зв'язку з цим вважаю, що ми можемо вже переходити до завершення нашого вебінару. Тому я запрошую шановного пана Олександра до завершального слова. І будемо на цьому закривати вебінар.
Я всім хочу подякувати за увагу, за терпіння. Мені дуже приємно бачити отут на строки всі імена своїх колег, своїх учнів, людей, які працювали зі мною. Тут Женя Чепурний, я бачу, є, нас дивиться і слухає, Олена, і Денис, і Сергій. Всім я бажаю скорішої перемоги над ворогом цим. Не знаю, в мене, як я починаю на цю тему говорити, у мене слів просто немає. Хороших слів для них. Так що всім дякую і перемоги. Слава Україні! Героям слава! На цьому ми будемо вже завершувати. Дуже всім дякую за те, що долучилися і дивилися нас. Скажу одразу, що цей вебінар буде викладений у вересні, 10-го числа або вже тоді 14-го. Десь так. Дуже всім дякую і на цьому завершимо. Шановні глядачі, ви дивилися канал «Історичний вебінар» «Історико вебінар». Сьогоднішнім нашим гостем був пан Олександр Симоненко, доктор історичних наук, провідний науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук України. І тема нашого сьогоднішнього вебінару була «Пізньоскіфський червономаяцький некрополь». Ми дуже дякуємо всім, хто нас дивився. Будемо вдячні, якщо ви підпишетеся на наш канал. Але найголовніше, ми закликаємо підписатися, точніше не підписуватися, а дієво допомагати Збройним силам України. Закликаємо підтримувати Збройні сили України. І в цьому зв'язку насамперед просимо скористатися опціями, які дає можливість Національний банк України. Нацбанк з 25 лютого 2022 року створив мультивалютний банківський рахунок спеціально для забезпечення потреб Збройних сил України. На слайді ви зараз бачите цей рахунок, а на цьому слайді ви бачите вказівку на сторінку Національного банку і на реквізити для переказів у гривнях. Детальнішу інформацію, як підтримувати Збройні сили України за допомогою сторінки Нацбанка, можемо прочитати власне на самій сторінці Національного банку України, куди ми зараз і переходимо. Отже, зараз ви бачите канал «Історичний вебінар», «Історико вебінар», а ось сторінка Нацбанка вже наперед відчинена. І з цієї сторінки можемо дізнатися інформацію, яка сума вже перерахована на потреби Збройних сил України за весь час повномасштабної московської навали, скільки перераховується в різні місяці. Перекази можна зробити за допомогою банківської карти через систему PayPal або ж за банківськими реквізитами, які подаються в гривні, доларі Сполучених Штатів, євро, британському фунті, австралійському доларі, канадійському доларі і польському злотому. Звертаємо вашу увагу, що сторінка доступна як українською, так і англійською. Тут є мовний перемикач, один клік і вже є можливість бачити ту ж саму інформацію, але англійською. Тому англійський лінк на англійську сторінку можна надсилати всім тим, кого ви знаєте за кордоном, хто би хотів дієво долучитися до підтримки Збройних сил України і внести свій фінансовий посильний внесок в наближення часу військової поразки московських агресорів і визволення українських територій з-під московської окупації. Ми звертаємо вашу увагу, що лінк на сторінку Національного банку України знаходиться під кожним відео, яке заміщено на нашому каналі. І для того, щоб не бути голослівним, зараз ми це задемонструємо. Зараз ми на каналі «Історичний вебінар», «Історико вебінар». Ви бачите якраз відтворення, списку відтворень, що має назву «Намадес» або «Кочівники». І ось тут ви бачите один з перших вебінарів, записаний за участі пана Олександра Парня, професора, доктора Габілітованого, який репрезентує Інститут археології і етнології Польської академії наук. І вебінар був посвячений кочівницям в середньовічній Європі, припадок печінгу.
Перший коментар під цим відео, він англомовний, містить собі заклик підтримки Збройних сил України. І якщо його розгорнути, то ви можете тут побачити одразу лінк на сторінку Національного банку. Те саме стосується, наприклад, нещодавно заміщеного нами останнього вже вебінару, із крайнього вебінару, який ми заміщували, також польськомовно, з участі пана професора Кшиштофа Буховського, доктора хабілітованого, який репрезентує університет Бялимстоку, і який оповідав в часі вебінару о своїй праці «Історія політична Літви 1987-2004». Перший коментар, який тут так само заміщений, це англомовний заклик підтримати Збройні сили України. Якщо його розгорнути, ви побачите знову ж таки тут так само лінк, що закликає підтримувати лінк на сторінку Національного банку. Звертаю також вашу увагу, що, наприклад, в тій же самій рубриці «Кочівники» заміщений і вебінар за участі професора Олександра Симоненка. Ось він, я його зараз вмикаю, і вебінар записувався ще в 2021 році. А темою зустрічі були скарби сарматських царів. Вебінар записувався якраз 18 серпня. Тож будемо раді, якщо ви захочете їх переглянути. На цьому ми поки що зупиняємося, але повернемося ще до цієї сторінки. Я же хотів би звернути вашу увагу, що в часі наших вебінарів ми просимо підтримати не тільки Збройні сили в цілому, але й конкретні військові підрозділи. В даному випадку просимо про підтримку спецпідрозділу ГУРМО України «Кракен». Це спецпідрозділ, сформований з ветерану полку «Азов», представників Нацкорпусу і добровольців, які виникли в перший же день повномасштабної московської навали 24 лютого 2022 року, відзначилися в захисті міста Харкова, визволенні Харківської області. Від осені 2022 року бійці Кракена воюють на східному напрямку. У Кракена є своя сторінка в Фейсбуці, є свій телеграм-канал, де вони звітують про проведення бойових операцій, і є потреба. На своїй сторінці в Фейсбуці хлопці часто оголошують збори на автівки, оновлення парку пересувних засобів і на дрони. Тому, будь ласка, будемо раді, якщо ви знайдете можливість і фінансово підтримати наших спецпризначенців. Також просимо про підтримку спецпризначенців 15-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Кара Дага». Цій бригаді служить один із українських істориків, Олександр Мірученко, кандидат історичних наук, людина, яка чудово знає про історію Запорізького козацтва, який брав участь в наших вебінарах і на тему, презентуючи доповіді якраз історичного козацтва, і який, зокрема, був і є причетним до створення монобанки, де збираються і накопичуються кошти, які йдуть на забезпечення потреб саме оперативного бригади, 15-ї бригади оперативного призначення НГУ «Кара Дага». Знову ж таки, мова йде про автівки і про дрони. Тому, будь ласка, ми будемо раді, якщо ті, хто нас дивляться, знайдуть можливість і фінансово підтримують або Збройні сили України в цілому, або один з підрозділів, про яких ми зараз говоримо. Кожна ваша гривня наближає час нанесення московітам болючої військової поразки і визволення окупованих Москвою українських територій Луганської, Донецької області, окупованих громад Запорізької, Миколаївської, Херсонської областей, визволення українського Криму. Ми дуже дякуємо нашим спонсорам. Я би хотів зазначити, що цей вебінар, як і всі вебінари, які будуть записуватися в вересні, стали можливі завдяки тому, що ми отримали фінансову пожертву від громадян України, пана Івана Кочина, Мирослава Касінського, Галини Драненко і пана Андрія Бавгирі, які фактично забезпечили нам можливість записувати вебінари за участю істориків протягом вересня місяця. Якщо ви схвально оцінюєте роботу каналу «Історичний вебінар», «Історика вебінар», будь ласка, ми просимо вас підписатися на наш канал, ставити нам лайки, вподобайки, і, можливо, ви захочете долучитися до розбудови каналу. Це можна зробити в надзвичайно простий спосіб, шляхом переказу прийнятної для вас суми на банківську карту, номер якої ви бачите. Ми будемо вдячні за найменший переказ у 10 гривень. Ваші кошти йдуть на закупівлю
Зума і інтернету, за допомогою яких ми організовуємо зустрічі з істориками і потім вебінари викладаємо на каналі. Одночасно всіх наших спонсорів ми з вдячністю згадуємо в спеціальних слайдах, які демонструємо протягом кожного місяця в часі записів вебінарів. Ну і тепер ми звертаємося ще раз. Будемо вдячні, якщо ви підпишетеся на наш канал, станете з нашим сталим глядачем, будете поширювати відео, які бачите, які вам подобаються, коментувати їх і ставити вподобайки. Ваші коментарі і вподобайки – це запорука того, що відео почне підтримуватися алгоритмами YouTube і його зможуть побачити якомога більше людей. Одночасно ми звертаємо вашу увагу, що на нашому каналі дійсно є що подивитися. Для того, щоб це підтвердити, ми якраз зараз переходимо на канал. І в цьому зв'язку я би хотів звернути вашу увагу, що станом на сьогодні на каналі історичний вебінар Historical Webinar розміщено вже 261 вебінар. Найрізноманітніше, вони презентують найрізноманітнішу тематику. На каналі найбільш повно представлені вебінари, які відображають історію України, Польщі і Білорусі. Коли ми кажемо про найбільш повно, це значить, що в вебінарах представлена середньовіччя, рання модерна доба і сучасність. У нас на каналі можна також дивитися історію Литви, Молдови, русістику, історію Казахстана. Є вебінари, присвячені історії Кримського ханату, історії Кремля або кримських татар в 19-21 столітті, вже після втрати державності. Ну і крім того, маємо також інтерв'ю з істориками, вебінари, в яких відображується сучасна історія, зокрема події, пов'язані із російсько-українською війною 2014-2023 років. Є запущена нова спеціальна тематика, присвячена Збройним силам України. І маємо також одне польськомовне відео за участю пані доктора Агати Бог про Португальську Атлантичну імперію. Тому, повторюся ще раз, у нас є що подивитися. Вебінари можна дивитися, можна приглядати як в відео, так і відшукувати їх за тематичними блоками в списках відтворень, де вони всі поділені, знову ж таки, за тематичною ознакою. Я хочу звернути вашу увагу, що наш канал, як академічний, має певну особливість. Вебінари за участю українських істориків ми записуємо українською, за участю польських – польською, за участю білоруських – білоруською. Отже, канал може бути використаний не тільки для того, щоб знайомитися з різними аспектами і напрямками історії, але також і для того, аби розвивати свої знання чи поглиблювати свої знання з мов наших сусідів, в даному випадку білорусів, в даному випадку поляків. Тож, будь ласка, будемо раді, якщо ви станете нашим сталим глядачем і долучитеся до тих, хто розповсюджує про нас інформацію, або може навіть захочете стати нашим спонсором. Вебінар провів традиційно Владислав Яценко, кандидат історичних наук, головний редактор проєкту «Історичний вебінар» і засновник каналу «Історичний вебінар». Вебінар записувався в Харкові в 555-й день повномасштабної московської навали 1 вересня 2023 року. Нагадаю, що навала розпочалася 24 лютого 2022 року. А в цьому Україна живе 9,5 років в умовах війни, яку Москва розпочала проти неї, не оголосивши факт війни, 20 лютого 2014 року з атаки московських військ і Чорноморського флоту Російської Федерації на український Крим. Хоча війна створює вкрай важкі умови для життя українців, ми закликаємо всіх зберігати спокій, холодний розум, дієво допомагати Збройним силам України і виявляти пізнавальний інтерес до життя. Тобто, читати книги, насамперед історичні, дивитися фільми, серіали і програми, в тому числі історичні. Обов'язково дивитися, підписуватися на канал «Історичний вебінар», «Історикал вебінар». Наприкінці традиційно. Слава ЗСУ, слава Україні, слава нації, бажаємо вибухнути і дуже довго палати Московській Федерації. Дуже всім дякую і до побачення.